Розпочався другий тайм, рахунок 3-2, із приходом Олександра Клюя вдалося все ж команді в синіх маніжках захопити ініціативу і вирватися навіть вперед. Можливо, це пов'язане з тим, що трохи підсіли, чисто фізично під, чи ні? Я думаю, що це все-таки організація гри. Задача сейчас на более высоком уровне, это все дает результат, и этот результат в первом тайме, в момент, когда немножко позволили себе расслабиться белые, принес два мяча, очень быстро забитых, да и само по себе все-таки желание отыграться дает больше мотивации, нежели сохранение какого-то уже добытого приятного счета в матче. Далеко вперед, ну, непогано, як на мене, задум, але... Трохи не допрацювали партнери. Калінченко одразу ж повертає м'яч до гри, боротьба. Ну, як бачимо, не на жарт вирішили попадатися там. Якщо так можна сказати, на жаргоні. І це кутовий. Не давав свистка арбітер. Дозволив дограти епізод до кінця. Постріл. Зблоковано. Ще удар. Волк. Опять же удар приходится в стенку. Ну, в своей манере, свою тактику сейчас пробует Пип. Знаем мы эту тактику. Скидаем. Калинченко. Продовжує далі. Непоганий простріл то. Але поки що вдається відбиватися дизайн фасаду. Ще раз зіграли. Порушення фіксує арбітр. Буде штрафний. На такій непоганій хвилі зараз білі, як на мене. Досить активно, гостро і впевнено діють. Що досить важливо. Власне, переходимо. Євгена другого залу. Далі пробитись не вдається. І от хороше загострення. Клюй. Кучер на Ягмурова. И это сейф. Конечно, это сейф. Калинченко уже сміливіше виходить ближче до центру. Може це, звісно, десь вилізти боком, але непогано. Є надія на те, що... Вдасться загострити ще одне порушення від дизайн фасаду. Ну, зараз, схоже, буде картка. Ні. Гірчичника. Арбітри, зрештою, не видають. Чернюк біля м'яча. Ну, воно і не диво з його-то ударом. Гріх було б не скористатися, але вирішили розіграти. Ух, яка комбінація від Піб. Просто можна поаплодувати. Як сантиметров 5, наверное, так. Не хватало Ягмурову переправити. Все ж таки в ворота команди дизайн фасада. Ну, 3-2. І синія поки що диктують свої условия. І у них свої правила. Русін. Притримує м'яч, зміщується центр. Ну, трохи якось незграбно. Поки діють дизайн фасад, не дуже вдаються їм комбінації. Ну, во всяком случае, этого було достатньо, щоб повести в счете. І це вже огромний плюс. Я маю на увазі в другому таймі. Я понимаю. Мне кажется, і в первому у них не ідеально вийшло, чесно. Это все удары. Удары и реализация какая-то такая за счет индивидуальных действий. Сейф у нас от Клюя, Кучер. Хороший удар. Добряче приклався там Олександр. А от... Ну, таке враження, що ці хвилі атак, вони наче
розбиватиметься впевнену гру Клюя, який наче скеля. Принаймні поки що. Ларіс. І одразу ж на винос. Добігти не вдається, тим не менш м'яч у піб. Ягмуров, довго ли? Спалив. Русин активно хотел все же таки по-быстрому отобрать мяч и сразу же атаковать. Видел, что на воротах Калиниченко лишь один остается. Ну как будут разыгрывать? Ягмуров, хороший уход влево. Чернюк. Намагалися якось трохи креативу додати, іншого вибору і не було. Драговос притримав м'яч, шукає вільну зону для пасу. Вдається, але от продовження так успішного немало. На замахи хотів обіграти Чернюк. Петр Драговоза, бачимо, що розстроївся, розчарований, що не вдалося. Не прокатив, будемо так говорити, цей фінт. Навіть так далеко наважився вийти. Даже не віриться в то, но это были ножнички от Гудима без падения. Все-таки так. Не стало на таке враження тривожити. Сам п'яту точку. Да-да. Вже в стрибку намагався якось зімпровізувати. Не до кінця був певен, що саме хочеться зробити. Мабуть, подумав в останню мить, не те покриття тут мовляв, аби так сміливо падати. Драговоз. Не на пляжі я. Це точно так. Марусин на Євгенія Драговоза. Притримує. Євген через центр. Непогано. Не обігрувалися, але вдається перехопити Кучеру. Калиниченко на м'ясоєда. Сьогодні у нього поки що не заладилась гра. Лично моє суб'єктивне мнение. В центрі, от зараз, що буде робити? И не отдает он передачу. Это серьезная обрезка. 2-1. Чернюк на высоте. И справді не вдалося програти Петра. Другим темпом зараз спробуют. Ще один удар. Два сейва. Калиниченко приходить на виручку своей команде. Ну как же не дает покоя эти выходы Клюя. Чернюку знаем, что мы... умеет он забивать, умеет подловить вратаря, пока тот не совсем осторожен с дистанции к своим воротам. Ну, вот как раз Клюет этот футболист, который часто покидает ворота и может расслабиться. Но вот эти попытки неточные от Черняка лишний раз только заставляют насторожиться и быть повнимательнее. Черняк притримує мяч, продовжує далі через центр. Вдалося пробитися. Є. Ошибається на замахі Костюшка. Русин. Красиво. Схоронив м'яч. І яка ж передача на Митяєва. Це пройшла. Саєд. Чернюк. Костюшка. Быстрее. Быстрее на мяч открывается команда Дизайн Фасад. И это результат того, что дриблинг и контроль у них поинтереснее сегодня. Удар. Вдається Калиниченко зупинити. Ще один постріл. Костюшка дотянулся. І очень неудобнейший удар. Это еще один сейв от Клюя. Симпатично смотрелось. Так комбинация. Оказалось, как будто чудом она получается. Все случайно. И навес какой-то был не лучший. Не зовсім точний постріл. Відворіти. Чернюк притримує м'яч. Погано. Утюк одразу ж відпасував на Чернюка. А трохи не дотягується Тарас. Час від часу вистрілюють такими дуже гострими комбінаціями.
ПІБ, а от дизайн фасад дещо приспособився, по-моєму. Так, пристосувалися, але і більш прямолінійно стараються діяти. Ну, як бачимо, в першому таймі це дало результат. Що ж буде в другому? Ну так, на межі чогось небезпечного зараз було. Росин. А нет, это был Митяев, прошу прощения. Вот сохранил он мяч в итоге. Аут. Будут разыгрывать фасад. Немає замикання, хоча б нагода була непогана. Мені здається, до ближче до кінця тиск психологічний все ж зростатиме. Принаймні за такого рахунку, якщо нікому не вдасться відзначитись, адже змушуватиме це ПІБ діяти активніше, гостріше. Але й дизайн фасад трохи нервуватиме. Войтюк запутался, но и других запутал. Сохранил мяч, сыграл неплохо на Волка. Очень непросто будет Клюй пробить. Сегодня он, по-моему, за прошлое поражение настроен вдвойне. Активней. Реабилитоваться, думаешь, на УАЗе? Ну, как минимум. Как раз самый Александр из мячем. Диагональ. Просто все сблоковано. А вот ПИП пока что не подключает своего пятого. Я скажу, что плохо это все закончилось в прошлом матче. И такое впечатление, что попросили и обговорили этот момент, что, наверное, не стоит Владу выходить. Как-то неорганизованно все-таки с пятым играл ПИП. А это показатель нестабильности. Соответственно, вот сейчас я не вижу пока что. Но будут. Явно будут, если ситуация не будет меняться, как сейчас. Наважиться на удар, трохи не вистачило поточності, що не думаю, що було б щось таке зовсім геть неочікуване для Клюя в цьому епізоді. Перехоплення, і це аут. Клюй, сміло, через центр. Ну, чи не занадто ризиковано? Заледве не втратили м'яч зараз, дизайн фасад. Бухто на половині поля свої, але Клюй. Тримає зараз контроль. Дизайн фасад. Не зовсім спортивна поведінка. Гудима просто відкотив м'яч. 4 фоли вже команда в синіх маніжках. Чернюк на Кучера. Снова Чернюк. Читался этот навес. Чистюк хорошо перехватывает на двоих футболиста. Наверное, зря пошел. Куча разгоняет атаку. Нет, нет, не догонит Ягмуров такую передачу. Клюй тут первый. Как стержень сегодня на воротах. Александр Клюй. Перетнув м'яч лінію. Одразу ж Піби розіграли. Чернюк пас Кучеру не вдається зачепитися. Дима через центр на Дроговоза. Євген продовжує одразу ж далі. Щасюк втримав м'яч на полі. Повернув назад Євгену. Thank you.
намагався якось розкачати опонентів, не зовсім це вдається. Тривала серія передач від дизайн-фасаду. Намагається знайти якусь шпаринку в обороні. Чисюк наважився на удар. Вирішив, зрештою, акцентовано завершити якось атаку. Як грамотно, тут Чернобієв насправді. Ну, але вже передача, ясна річ, не дуже точно. Будима в центрі. Вот таким образом будет сэкономить некоторые секунды времени. Важное. Ну и плюс дать передохнуть своей команде. 45 метров в длину этот зал игровой. А это самое большое футзальное поле по рамкам, будем так говорить, официальным футзалом. И 25 в ширину. Вот 42 на 20 и 45 на 25. Вот такие есть разницы. Есть 42 на 22. Но здесь максимальная дистанция. И забить реально от своих ворот до чужих очень непросто. Интересная речь. Приймає цей м'яч, розвертається, удариться. Дуже цікавий м'яч і дуже і неймовірно важливий, як на мене, забуває Євген. Симпатичний гол на виконанні і за счет прекрасного вброса Клюя. Що говорити? Все удається в цій комбінації, счет міняється уже не в пользу Піба. Далеко не в пользу, потому что теперь два м'яча отрыва, і що тепер делать? Тепер железо можна підключати п'ятого. Не терять-то нечего. Мені здається, з психологічної точки зору це просто неймовірно важливий м'яч, адже дозволяє трохи спокійніше діяти останні хвилини і, можливо, сподіватися навіть на ще один забити. От як в цьому епізоді, дуже гостро, впевнено діяв Дроговоз. І от на цій хвилі впевненості, трохи на куражі, можуть якраз ще розігнатися і знайти ще один м'яч Дінфасад Калініченко. Змічувався вже туди на дальню, наче намагався цим скористатися Русін, але все це останню мить. Вирішувалося, тому не такий прицільний. Потеряли тільки що просто аут, тому що перетянули со временем. Мисає проскакує здесь Войтюк. А ведь открывался перспективно, вовремя все это сделать, и, казалось бы, проблемы все на этом заканчивались. Зовсім молоко, так на було, луну, та. Я би так сказав. Клюй кидає в центр на Дроговоза, Євген. Намагається якось звільнитися від опіки. Русін грамотно розібрався. Хороша може бути зараз комбінація. Лінченко впевнено забирає. Ну, так, і справді, від воріт. Чернюк, Кучер, притримання Олександр М'яч, удар, ну чому би і не пробувати, але от саме на таке часу буде залишатися все менше і менше. Намагався зачепитися, порушення. Це п'ятий фол насправді, якщо я не помиляюся. Да, це був п'ятий фол, все ти вірно говорив. Но менее минуты играть в этой встрече. И негатив присутствует у команды ПИБ, ведь они первыми забили. А Драговоз Евгений находит, как еще забить. Вот таким образом он и забивает, увеличивая счет. 5-2. Три м'яча отрива. Ну це вже остаточно вирішує долю трьохочок. Хоча й до цього, мабуть, після четвертого не доводилося сумніватися в перемозі дизайн-фасаду. Останні хвилини. І от з якою неймовірною мотивацією грають обидві команди, таке враження. Останні секунди, перепрошую. Таке враження, що намагаються максимум витиснути
із тих 40 хвилин, які дає гра Клюї, який не забирає, вирішив, що... Невероятно! Это было перекладено. И у нас финальный счет 5-2. Выигрывает команда Design Facade, с чем мы ее поздравляем в этом втором туре.